Хотів би розпочати з доволі простої думки. Середньостатистичної людини не існує. Так, це всі насправді знають, але саме усвідомлення цього є ключовим у розумінні сьогоднішньої теми та взагалі багатьох явищ, які ви могли сприймати викривлено. Середньостатистична людина – це конструкт, придуманий одними особами для більш широкого кола інших. Власне, це інструмент, з допомогою якого пояснюють різні складні та не дуже теми. Спочатку це поняття існувало лише для розкриття статистичних досліджень, але зараз цим терміном користуються майже всі, іноді навіть мимоволі. Приклад. Загалом середньостатистичний українець вживає 5 кг м'яса на місяць, тобто 60 кг на рік. Простий факт, подумає більшість, але ні. Десь на 100 людей в Україні також є в сумі до десятка вегетаріанців, осіб з виразкою шлунка або іншими проблемами травлення, а їм здебільшого потрібна дієта із мінімумом м'яса. Ну і в цю статистику не входять діти, які не з'їдають стільки м'яса. Але чи робиться настільки докладна статистика із урахуванням цих категорій населення? Робиться. Але дуже мало людей цікавиться чимось окрім загальних даних, бо саме вони демонструють загальну тенденцію. Це і є основна проблема, точніше її частина. Словосполучення, що увійшло у широкий обіг, сприяло створенню монолітного шаблону мислення. Через це багато ярликів та міфів, пов'язаних із тим, що всі або більшість людей дуже схожі, навіть однакові, закріпилися в нашій свідомості. А значить, ті люди, що відрізняються, не зовсім нормальні. Нормальність – ще один термін, користування яким так само створює досить беззмістовну звичку думати, що є сталі або фундаментальні рамки, у які вписується більшість, а це не так. Саме тому, коли кажу слово «нормально» у своїх матеріалах, намагаюся додавати до нього умовно. Все це і багато інших похідних від цього процесів дало тому самому широкому колу осіб хибне уявлення про те, яким у наш час повинен бути Homo sapiens, та як себе поводити у різних життєвих ситуаціях. Які емоції повинна мати людина як реакцію на певні події, як себе поводити у різних ситуаціях і найголовніше, яке вона має справляти враження для конкретно тебе чи мене в такі моменти. І сьогодні ми поговоримо про два явища, які повністю викривлені поняттям середньостатистичної людини. Про те, як людина повинна поводити себе та сприймати реальність. Ці явища – емоція горя та посттравматичний стресовий розлад у побуті. Горювання або скорбота – те, що потрібно знати. За однією із теорій психології, прихильником якої є і автор, людські емоції поділяються на дві глобальні категорії – базові та складні. Перші – ті, які ми успадкували від давніх предків, які не вміли говорити та не будували цивілізацію. Це, наприклад, страх, дуже важлива для виживання індивіда емоція, про яку робив детальний матеріал у минулому році, але російською мовою. Другі – складні. Їх ми вже отримали у ході соціальної еволюції. Вони йшли пліч-опліч з нашим розвитком як цивілізації. Вони складаються з декількох простих емоцій або викликають одразу декілька когнітивних процесів. Це ті емоції, які не мають чіткого вузького шаблону виникнення, а реакція кожної окремої людини на них досить індивідуальна. І саме до них належить горювання або скорбота. У спрощеному значенні емоція горя виникає через втрату, передусім рідної чи близької людини або групи людей, та має такі прояви: скорбота, розпач, гострий негативний стрес, що підбурює до генерування негативних емоцій, повний антипод радості. Насправді ж скорбота – почуття глибокої втрати особистого чи соціального характеру. Характеризується емоційним потрясінням та стадією засмучення. Також може характеризуватись 5 стадіями свідомості за моделлю Кюблер-Росс: заперечення, гнів, торги, депресія, прийняття. Скорботу викликає втрата близької людини або великого представника свого виду. Також втрата свого здоров'я. Досить часто таке можна спостерігати у людей, які набули інвалідності.
Наприклад, ті ж ветерани бойових дій, які отримали важкі травми осколкового характеру, і яким довелося пережити ампутацію кінцівок. Деякі з них зазнають фантомного болю в сукупності до самої скорботи за втратою. У глобальній культурі горе доволі часто використовують як емоцію, що ламає людину, примушує її робити переоцінку цінностей, що призводить до катарсису, або навпаки падіння на дно людського існування. І якраз тут з'являється проблема, яку зазначав ще у вступі до матеріалу. У нашому житті культура домінує не тільки як розважальний контент, а й часто як своєрідна викривлена інструкція для реальності. Через книжки, театральні постанови, картини, медіапродукт ще маленькій людині 10-14 років намагаються пояснити, що являє собою цей світ, як його потрібно сприймати та на нього ж реагувати. І з власного досвіду, як це працює. У 90-х роках деякий час сім'я голодувала. Взагалі так, мабуть, було у багатьох. В моєму класі таких було 3 чи 4 дітей, вже не згадаю точно. Ми були характерно низькими та худими для свого віку на той час. Через декілька років вже у середніх класах у нас була вчителька української літератури. Її характерною ознакою було те, що вона дуже акцентувалась саме на творах про голодомор та страждання українського народу. І коли у нас виникли питання, чим голодомор відрізнявся від ранніх 90-х, на нас так горлопанили, що мені тоді здалося, що я спитав щось нереально страшне. Наголошую, ми були дітьми, майже без життєвого досвіду, і тоді не було інтернету, такого як зараз, чи якихось швидких способів дізнатись інформацію, крім як запитати напряму. Тобто, вона очікувала, що діти повинні розрізняти геноцид від бідності та дефіциту так, як усталено, без додаткових пояснень. Але ж ви розумієте, що так не працює ані дитяча, ані доросла психіка. Зрозумійте правильно, не критикую українську літературу чи мову. Навпаки. Новину про те, що в деяких українських містах нарешті не буде жодного вивчення російської мови у державних школах, так, це сталося тільки зараз, у 2022 році, я сприймаю як належне і правильне. Тут я критикую скоріше ту навчальну програму та вчителів ще тих 90-х років, які замість пояснення, чим той голод у минулому відрізнявся від нашого в 90-х, затикали нам роти, відвертаючи від доволі яскравої та гарної літератури, зосереджуючись виключно на творах про стражданнях всього народу та окремих людей. Їй-богу, таке відчуття, що мене вчила українській літературі не доросла розумна людина, а підліток емо. Ще пам'ятаєте цю субкультуру? Часи, коли підлітки насолоджувались самопригніченням та своїм стражданням, яке намагались перенести на інших шляхом шантажу та маніпуляцій. Проблематика горювання та скорботи в сьогоденному аспекті – це феномен очікуваної реакції. Уявіть, щодня ви виходите на транспортну зупинку, ви чекаєте від 5 до 15 хвилин на свій транспорт до роботи. Але інколи трапляються аварії, затори чи, наприклад, надмірні опади. І коли транспорт не приходить вчасно, як ви сподівалися, ви дратуєтесь. Можливо, навіть гніваєтесь, бо реальність не збігається з вашим очікуванням. Так і з проявами скорботи. Ми звикли до культурно-соціального шаблону, як саме повинна виглядати людина, яка носить у собі цю емоцію. Більше того, у нас є традиція трауру як зовнішнього вираження скорботи, коли людині необхідно носити все чорне та завжди бути похмурою з очима на мокрому місці. Ми очікуємо цього. При цьому, коли людина проявляє індивідуальну реакцію, не схожу на очікувану, її можуть засуджувати, звинувачувати у лицемірстві, навіть цькувати, вимагаючи саме шаблонну реакцію. І це ганебна поведінка, бо сюрприз, ми всі маємо індивідуальну реакцію на скорботу саме тому, що це складна соціально-еволюційна емоція. Вона не може і не повинна бути однорідно однаковою у всіх. Деякі можуть переживати депресивний епізод і не вилазити з-під ковдри, інші почнуть вживати алкоголь, треті занурюються у роботу настільки сильно, щоб тільки забутися.
Четверті можуть намагатись витіснити негативні відчуття за допомогою подорожі чи будь-якого хобі. Ну а п'ятим допоможе тільки психолог або психотерапевт. Абсолютно індивідуальне переживання у кожному окремому випадку. І якраз це, а не шаблонна реакція, і є тією самою умовною нормою. Скорбота по близькому, горе властиві всім людям, які можуть створювати близькі соціальні зв'язки, а також мають емпатію. Тому деякі психопати та соціопати не входять до даного списку. Важливим нюансом стає те, що прояв горя має абсолютно індивідуальний характер. Так, для мене до армії було не характерним плакати на похороні. Було фізично огидно говорити про покійного з кимось. Згодом ставлення трохи змінилося, проте це скоріше внаслідок зміни свідомості під впливом тривалого перебування в іншому соціальному середовищі. Важливо проговорити. Нікого не повинно хвилювати, як саме ви горюєте. Чомусь у нашому соціумі людям важливіші не внутрішні переживання людини, а ритуали та показуха. Яскравий приклад – це поминальні дні минулого року, коли деякі індивіди мало не шашлики влаштовують на могилах родичів, а виправданням служить «ну ми ж поминаємо, треба закусити стопарик м'язком». При цьому майже засуджують людей, які тихо хочуть посидіти вдома, згадувати покійного на самоті або прийти на могилу і просто привести її в охайний вигляд, без алкоголю. Моральна деградація. Особливо тяжко скорботу люди переносили під час пандемії та зараз, під час війни. Коли навіть проводити людину в останній шлях важко через запобіжні заходи, введені державою або через неможливість забрати тіло із зони бойових дій. Наведу приклад закордонного спеціаліста, який розглядав один із видів активного пропрацювання емоцій. Нейропсихолог Рой Шугарман розповідає про те, що тоді під час пандемії багато з його пацієнтів зіткнулися з жалем і гіркотою втрати. До того ж, у багатьох країнах неможливо було відвідати похорон, оскільки існували законодавчі заборони. Через це були необхідні нові рецепти опрацювання горя, тривожності, усвідомлення смертності. І він почав рекомендувати саме відеоігри. Концепція смерті у іграх надає таку можливість дещо ефективніше, ніж стандартні умовляння «він пішов у кращий світ». Бог просто покликав свого ангела, там йому набагато краще. Він дивиться на нас з хмаринки і посміхається. На думку доктора Шугармана, релігія більше не спроможна слугувати комплексним способом для подолання горя через смерть близької людини у широкому сенсі для всіх. А ось ігри шляхом унікальної розповіді та механіки взаємодії справляються з цим набагато краще, залучаючи гравця у свій світ, а також відсуваючи на задній план пласт негативних емоцій, що дає підсвідомості обробити їх у більш спокійних обставинах. Ще більшим проривом він вважає емоційне вивільнення, яке надають онлайн-ігри. Коли ти можеш відкрити свої страхи та емоції іншій людині під ігровим аватаром. За спостереженням Шугармана, його пацієнти почуваються після такого досвіду набагато краще. У таких метафоричних світах ти можеш бути більш емоційним, відвертішим і щирішим, ніж у нашому світі, який перенавантажений соціальними ритуалами. А це зі свого боку позбавляє тебе багажу душевних страждань щодо тлінності буття. Те, що буду розповідати далі, у розділі написав ще в часи пандемії для спільного матеріалу, але саме розділ про горювання туди не вліз. А зараз якраз на часі. Основна проблема переживання скорботи, на думку фахівців, фази заперечення та депресії. Саме їх подолання найважче на шляху до інших, менш руйнівних наслідків для ментального стану людини. Якщо ми беремо саме відеоігри як один з варіантів допомоги під час переживання скорботи, то обидві фази допоможуть побороти, за моїм переконанням, оповіді схожі на To the Moon. Це не реклама грі вже 11 років. Зараз трохи про сюжет. З першого погляду гра є досить простою візуальною новелою, зробленою в RPG Maker. Піксельна графіка, невелика тривалість, слабка інтерактивність – ті сторони гри, які найчастіше критикують.
Однак за цією ширмою ховається одна з найзворушливіших і найживіших історій про прощання, горювання та скорботу. У майбутньому психіатрія вийшла на новий рівень технологічного прориву і стає можливим редагувати пам'ять людей. Однак спогади хибні та істинні конфліктують один з одним на свідомому рівні, створюючи тим самим дисонанс та серйозні проблеми для психічного здоров'я пацієнта. Тому таку послугу надають лише вмираючим, буквально на смертному ложі. Один із таких – Джонні. До нього прибувають медичні співробітники Ніл Вотс та Єва Розалін, щоб, власне, виконати мрію всього життя Джонні – політ на місяць. Тим часом найскладнішим моментом застосування вбудованої синтетичної пам'яті є її грамотне сплетіння у свідомості з природньою пам'яттю. Треба знати точно, як сформувалася мрія, чому вона така сильна, які соціальні чинники вплинули на її створення. Для Ніла та Єви Джонні стає міцним горішком. Його мрія оплітає все його життя від народження до поточного моменту. Мандруючи його спогадами, фахівці вражаються кількістю неочевидних подій та явищ, котрі формували мрію Джонні, а також дізнаються, на що він готовий заради її здійснення. Мені вдалося пройти гру практично на її релізі, далекого 2011 року, і вона вмонтувалася в мій мозок наче цемент. Все, що мені було потрібно, аби згадати історію про Джонні, Ніла та Єву, запустити мелодію, яку ви чуєте зараз на задньому фоні. Наскільки ця історія насичена солодким смутком та розумінням, що все наше життя циклічне, не передати словами. Начебто прості події, які відбуваються у житті Джонні та його сім'ї, те, з чим може стикнутися будь-хто в нашому житті. Тому співпереживаєш йому ще сильніше, спостерігаючи за його спогадами. Жаль, смуток, розчарування та мрія з великої літери, якій судилося втілитися лише у свідомості людини, не в реальності. Коли гравець усвідомлює це все, це дає йому змогу зрозуміти, що він не один у своїй скорботі. Сама ця гра є квінтесенцією повідомлення «ти не один». Нас багато, і кожен з нас пройшов цей шлях, і, можливо, проходить його прямо зараз. Я обожнюю To The Moon, але пройти вдруге, певно, ніколи не зможу. Не тому, що вже знаю, що відбувається, а тому, що вперше під час проходження вплив цієї гри на мене був разючим. Його дуже важко виразити словами, тому я й не буду намагатися. Досить сказати таке: додайте цю гру до бібліотеки, і так там є український переклад. І коли настане час, може ви згадаєте про To The Moon. Все це до чого? Для того, щоб ви зрозуміли, що якщо ви раптом не підходите під якісь шаблонні стандарти горювання окремої людини чи групи людей, можете слати їх у дупу і не перейматися ще й цим. Проживайте свою скорботу, як ви самі вважаєте за краще. Майже ніхто, окрім вас, не знає, як саме вам допомогти. Звичайно, ще є спеціалісти у сферах психології та психотерапії, але то вже окрема тема. ПТСР і ветерани. Стереотипи. Напевно, перше, що треба зробити в цьому розділі – вибачитись за себе та деяких ветеранів. Бо ми любимо тягнути приколи з деяких людей, саме використовуючи феномен очікуваної реакції, про який я казав вище. Як саме? Значить так, десь у 2017-18 роках йде ветеран-ящерка у цивільному одязі і чує монолог одного чи розмови групи ветанів. Ну, стандартна історія промитих російськими ЗМІ довбанів. І тут він підходить до них, киває, каже: так, розрубали братський нарід, кляті бариги, геополітика, масони. Барига, это барига, отбросы и барыги, барыги дуже слабые, барига, это барига, эти барыги дуже слабые. А потім ненароком повідомляє: а я, до речі, служив у правому секторі, контузію отримав і зараз завжди маю при собі ніж. І як вилупить очі, наче ловить адреналіновий раж. Бо, звичайно ж, всі ветерани контужені та божевільні, агресивні та поводяться неочікувано.
Страшно. А замість правого сектора може бути Азов чи будь-який інший підрозділ Нацгвардії чи ЗСУ. Про реакцію ветанів можете здогадатися самостійно. Те саме шаблонне мислення, яке закріпилося не тільки через рашистські ЗМІ. Скільки фільмів, серіалів чи книжок про ветеранів різних війн та локальних бойових конфліктів ви бачили? Готовий посперечати, що багато. А тепер просто згадайте, якими там зображувались ветерани бойових дій. Майже завжди це людина, яка нічого окрім військової служби не знає, не може знайти себе у цивільному житті, яка стає або божевільним, або взагалі розчаровується і вливається у кримінальну тусовку, де її попередні навички стають у пригоді всяким мафіозі. І я не сперечатиму, що такого у реальності не буває. Ще як буває. Питання в тому, що це мізерний відсоток реальних ветеранів, але масовий культурний продукт, як той же голівудський і не тільки, вирішив, що саме цей мізерний процент є ідеальним шаблоном для репрезентації ветеранської спільноти у широкому сенсі. It's over. Nothing is over. Nothing. І ви собі не уявляєте, як це погано відбувається на нас, ветеранах. У нашому суспільстві до цього часу існує багато шаблонів лише негативного характеру, які звичайна цивільна людина згадує, коли вперше чує: так, я ветеран, учасник бойових дій. Все настільки погано, що деяким відмовляли у взятті на роботу по їх цивільній професії на користь менш кваліфікованого спеціаліста, саме тому, що вони мають досвід мобілізації та війни. Та що там казати? Є, наприклад, дуже насичена ветеранами політична партія в Україні. Не буду називати, щоб не було коментарів про рекламу. Так от, ця партія не отримала жодного місця на міських виборах ні по одній області в Україні. А інша, де теж присутній великий процент справжніх ветеранів, отримала дуже мало мандатів Верховної Ради України, на мою думку. Хоча саме їм більшою мірою багато цивільних завдячують відносним спокоєм останніх років до повномасштабного вторгнення. Тому давайте трохи розвіємо міфи та негативні ярлики, які досі використовують деякі наші люди відносно ветеранів. Будемо розглядати найбільш розповсюджені. Міф перший. Всі ветерани мають психічні розлади або хвороби. Цей міф з'явився та поширився в основному завдяки двом явищам. Перше – так званий афганський синдром. Це той же посттравматичний стресовий розлад. Але його тоді в СРСР не лікували майже нічим. Не було сталої концепції реабілітації, політичного лобіювання важливості питання, навіть нормального забезпечення ліками. Багатьох, хто мав так званий афганський синдром, лікували по схемам реабілітації для хворих на шизофренію або епілепсію. Це не жарт та не наклеп. Якщо ви запитаєте психіатрів та неврологів, які працювали у той час, то можете дізнатись від них, як і я свого часу, таку жорстоку правду. Хоча, в принципі, так само зараз Ерефія кидає на нас м'ясо, не рахуючись із втратами та психічними наслідками для своїх терористів. Взагалі нічого не змінилося. Ну а пізніше, в 90-ті роки, новостворений криміналітет запрошував афганців як братків. Тобто шаблон має під собою деякий реальний фундамент. Мені лише шкода, що українців так само примушували їхати в Афганістан в ті роки. Друге явище – славнозвісна масова голівудська та пострадянська культура, медіапродукт та книги, які посипались на нас у часи розпаду СРСР. Усі ці бойовики та кримінальна романтизація. За допомогою саме таких продуктів суспільство хибно вирішило, що на Заході ветерани так само мали в'єтнамський синдром, який призводив до масових психічних порушень у більшості учасників бойових дій, що, як ви розумієте, статистично невірно. А тепер правда. Більшість ветеранів війни, незалежно від інтенсивності та строку служби, мають схильність до отримання психічних розладів та захворювань, так само як поліцейські, медики швидкої допомоги, психіатри, пожежники, працівники ДСНС, рятувальники і ще сотні інших професій.
Це не кажучи, наприклад, про жертв домашнього насилля. У них статистично у процентному співвідношенні вірогідність отримати посттравматичний стресовий розлад більше, ніж у військового. Це говорить лише про потребу регулярної медичної профілактики та догляду за ветераном. Це стосується держави і суспільства, і не значить, що кожен ветеран реально отримує психічний розлад чи хворобу. І в багатьох ветеранів, на щастя, ніколи не було психічних розладів. Не стигматизуйте ветеранів за професійною ознакою чи статусом. У своїй більшості ми такі самі люди, як і ви, цивільні. Міф другий. Бандера прийде, порядок наведе. Це прямо міф, від якого в мене палає дупа. Уточнюю, жорстко палає. Одразу скажу, Бандера тут ні до чого, але під його іменем у цьому вислові бачать ветеранів. Ще в часи моєї демобілізації з АТО я зрозумів дуже тяжку для себе правду, якими прекрасними не були українці як нація, якими б звитягами не славились активні представники нашого суспільства, якими б героїчними вчинками не вирізнялося ЗСУ. У нас в суспільстві завжди будуть знаходитись ментальні росіянці. І я тут не про рашистську позицію та поціновувачів руського міра. Ми говоримо про патріотичних або помірковано проукраїнських на словах людей. Але в той же час ці люди мають поведінку росіянців. Багато балаканини, багато пафосу, багато закликів до інших. Водночас ніяких дій для покращення свого життя або суспільства. І саме такі люди постійно казали: от зараз пацани вернуться із фронту, і тоді вони всіх бариг, корупціонерів та олігархів скинуть. І ще робили криваві передбачення, наче смакували це вигадане ними майбутнє. І цю фігню багато хто підхопив. А знаєте, яким я та більшість пацанів та дівчат із перших хвиль мобілізації вернулися ментально та фізично? Розбитими. Мені було потрібно півроку активної реабілітації, догляду дружини та купа грошей на медикаменти, щоб мати хоча б примарну на той час надію, що зможу працювати та заробляти собі на хліб. І це я прослужив більше 2 років. Були тижні та місяці, коли працював більше 14-16 годин на добу без вихідних та відпочинку. От ви, мої співгромадяни, зараз розумієте, що таке тригер тривоги від сильного звуку. А ветерани жили з таким після АТО постійно. І це лише мала частка наслідків. І ми за версією цих диванних антикорупціонерів повинні були з потяга, з автоматами йти шукати ефемерних бариг, олігархів і корупціонерів, створити якусь хунту, яка вже на той час була мемною ржакою. У мене виникає лише одне питання: а де ж були всі ці роки особи, які оголошували ветерани прийдуть, порядок наведуть? Чим вони займалися, ці поціновувачі скидання бариг? Зрозумійте. Коли ми переможемо рашистів, відкинемо їх на рідні болота, ветерани прийдуть виснажені. Їм потрібна буде допомога – фінансова, соціальна, медична, трудова. Вони вже віддали дуже багато. А такі довбні, як диванні антикорупціонери, повинні зрозуміти – ми не Росія. Якщо ти проти чогось, якщо ти бачиш корупцію і тебе це бісить, ти підіймаєш свою дупу і організовуєш рух спротиву. Як колись організувався Майдан, і сотень і тисяч децентралізованих активних громадян. І досить перекидати свої обов'язки громадянина на ветеранів. Ми не витратний матеріал і не чиясь особиста армія. Ми такі самі люди, як і більшість активних українців. Міф третій. У ветеранів характерна зовнішність. Знаєте, поважаю людей та ветеранів, яким вдається тримати свою фізичну форму такою, що одразу видно. Козак – справжній шляхетний воїн та лицар. Так от, саме такими цивільні люди хочуть бачити візуально всіх ветеранів. Це знову ще один шаблон, нав'язаний фільмами та книгами. Але давайте розмірковувати логічно. Звідки береться більшість рядового та офіцерського складу в ЗСУ Нацгвардії, що у час АТО, що зараз під час вторгнення? З нашого з вами цивільного суспільства. Тобто не виникають із повітря, не матеріалізуються якимось чином. То якого біса нам, ветеранам, не бути схожими на звичайних людей? Запитання риторичне. Особливо цікава фраза у цьому аспекті. У нього очі людини, що була на війні.
Виглядає якось так, як на фото. Так от, це не очі війни увіковічені у свідомості, як поетично люблять писати та казати. Це очі людини, яка має шоковий стан, адреналіновий раш або інший тимчасовий мобілізаційний стан свідомості. Очі багатьох ветеранів після адаптації та реабілітації, якщо така була потрібна, звичайні. Усміхнені, серйозні, здивовані, стомлені та будь-які інші. Погляд характерний для всіх у той чи інший час. Так, у нас, людей, що пережили системні психотравми бойових дій, є характерний погляд для ситуації критичного або схожого на критичний характер. Але це рідкість і тільки реакція на потенційно небезпечну ситуацію. Тому я був дуже здивований, коли мені колеги по роботі вже після демобілізації стали казати: «Твій погляд змінився, став серйознішим». Ні, ви просто мене не бачили більше 2 років та забули, як я виглядаю. І, звичайно, я постарішав. Це курва логічно. Ситуація для мене смішна, але для деяких інших ветеранів це образливо. Наче ви чекали замість нього іншу людину, а потім вирішили, що ця краще, то і греть зі старою версією, бо вона гірша. Неприємно, як казали мені деякі побратими. Хочеться зазначити, що ми, ветерани, у більшості своїй не шаблонні супергерої і моделі з обкладинки глянцевих журналів. У моєму підрозділі було 7 національностей, були худі та товсті, високі та низькі, чоловіки та жінки з абсолютно різними критеріями зовнішності та інтелекту, різних професій та здібностей. Ми не ярлики, ми різні. Тому не мисліть шаблонно щодо нас локально та глобально щодо ветеранської спільноти в Україні. Ми єдині лише в одному. Ми любимо Україну і будемо боротися за неї до кінця. От і все. Це лише 3 досить популярні міфи. Якщо захочете, можу зробити для вас ще одну добірку. Пишіть свої побажання в коментарях. Висновок. З чого ми почали? Конструкт у свідомості під назвою середньостатистична людина. Він домінує в нас при роздумах та спогляданні. Так само він впливає на наше ставлення до емоцій, тому, наприклад, ми хочемо або очікуємо бачити середньостатистичне горювання. І так само це призводить до очікування від інших людей, ветеранів, зовнішності чи загальної поведінки, середньостатистичного ветерана. І це лише 2 приклади, які зараз на ваших очах порвав на шмаття автор. І тому прошу вас самостійно подумати, що ще ви сприймаєте, використовуючи шаблонне поняття середньостатистичний. Ймовірно, ви викривлено сприймаєте реальність, бачите та очікуєте її такою, якою вона не повинна та не має бути. А через це вже можна зробити помилки та нашкодити комусь, а частіше собі. Не міркуйте шаблонами, голова нам потрібна не лише, щоб нею їсти. Поки не забув, напевно, у деяких виникне питання. А що робити, якщо реальність, яку я бачу, можна сприймати нормально лише якщо використовувати шаблони? Бо вона, реальність, дуже для мене складна. Чудово розумію таких людей. Десь до 1/3 моїх цивільних пацієнтів у минулому стикалися з таким питанням. І для вас готую ще один матеріал з робочою назвою «Толерантність до реальності». Або «Як це все психічно вивозити, бо то трандець». Буду намагатись дати вам дієві поради. Канал можна підтримати за посиланнями у описі. На вибір 3 варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee чи Donate.ua. Потім розрахуюся з вами класичними матеріалами про кризову та військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість задати питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу та відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та панове вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.